Як будемо жити до 2030 року, що йде будувати та як змінюватися, вінничани думають вже сьогодні. Місто взялось за планування свого майбутнього. Разом з Вінницею ще три українських міста, що долучилися до проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні». Представники кожного сьогодні приїхали до Вінниці на спільне засідання, ділитися вже набутим досвідом. Кінцевою метою реалізації цього проекту є каталог проєктів, які будуть об'єднані інтегрованим з містом, і вже місто буде вирішувати питання реалізації цих проєктів, тобто фінансування, створення умов. Своє майбутнє планує чи не кожне місто Європи, зокрема, дві найрозвинутіші країни – Німеччина та Швейцарія. Тепер вони допомагають Україні відійти від радянської системи та навчитися проєктувати своє життя. Це надзвичайно важко, адже ми маємо передбачити багато чого в майбутньому. Ми маємо уявити, яким буде місто через 30 років для того, щоб спланувати комфортні умови для життя. Полтава – одна з учасників проекту. Її хочуть зробити привабливою для інвесторів та туристів, а ще комфортною для городян та красивою. Кажуть, сьогодні цьому, зокрема, заважають борди, їх кількість та хаотичне розміщення. Тож тепер думають, як впорядкувати ситуацію. Ці біборди, їх хтось ставить, їх хтось обслуговує. Це все не так просто, їх десь демонтувати. Але цю роботу треба вести. Вінниця пріоритети в своєму розвитку розставила ще коли впровадила стратегію 2020. Тому нині у лідерах з питань інтегрованого розвитку. Втім, за словами Сергія Моргунова, інколи на шляху новаційних підходів стоять законодавчі перепони. Наприклад, зробити ширину полоси вулиці 2,70 на сьогодні неможливо, тому що ДБН відповідний цього не дозволяє. Хоча це безпека, в першу чергу, для громадян тих місць, в наших містах. Тож учасники форуму працюють над пакетом законодавчих ініціатив. Їх об'єднають у так звану «білу книгу побажань та запитів» до центральної влади та передадуть на розгляд законотворців. Тобто ця біла книга, вона і буде тим нашим спільним внеском в побудову майбутнього законодавства, яке буде забезпечувати цей інтегрований розвиток міста. Для збільшення можливостей обміну досвідом Вінницю, Полтаву, Чернівці та Житомир включили до міжнародної мережі Mobilize Your City. Тож тепер ці міста зможуть використовувати ще й закордонні практики. Форум триватиме 2 дні. Сьогодні учасники побували на відкритті інформаційного центру інтегрованого розвитку. Ірина Дідухо, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».